Далі йде розповідь про самого Осипа, дуже симпатична персона тої родини, як на мене, залишив дуже цікаві спогади, які ми опрацювали, і ті спогади нам відкрили багато таких таємниць з родини Бандери. Хто нам тепер розкаже? Вже немає тих людей, що пам'ятали ту родину вже. От, Осип Бандера, ви бачите його тут на фотографії у стрілецькому однострої, однострій це форма, так? Бачите, ці кепці з цим значком, січові стрільці, тут та кокарда така на кепці. Він наш був гімназистом в 14-му році. Тут ми мусимо трошки, так як то кажуть, триматися історичної обстановки. Тому що ну, без того ми не зрозуміємо проблем тих родин, трагедії тих родин, чому так сталося, чому їхали взад-вперед, чому десь, що з ними робилося. Отже, я розповідаю про Осипа Бандеру, хочу нагадати вам, що більше як 100 років тому, 1914 рік, почалася Перша світова війна. Ну і багато було мобілізовано до австрійської армії. Воювалися ті ж самі персонажі, Росія перейшла кордон з Бручак, вони нас хотіли спасати. Знаєте, вони нас хотіли галичан спасати. Від кого, від чого, ніхто не знає. І, але уряд, Українська головна рада така була створена, вони домагалися від австрійського уряду, що крім тих мобілізованих були ще й добровольці. Тобто вони домагалися, щоб створили легіон українських січових стрільців. І знову ж таки наша Стрийщина, оці лани, де ми знаходимося, ми дуже тісно до цієї події прив'язані. Справа в тім, що всі добровольці, а це був потужний рух, тисячами молодь, найкраща молодь, студенти університетів, гімназій, передова така сільська молодь, свідома, вони були вже готові до того руху, тому що були організації такі, як Січові стрільці, Пласт, Сокіл, Січ. Оті такі, дійсно, знаєте пісню «Гей, там на горі Січ іде». Це, власне, гімн молодіжної організації «Січ». Я так, щоб охарактеризувати коротеньку обстановку. Вони вже були готові до боротьби. Вони вже знали, що вони йдуть боротися, але за що? За Україну? А як ви, хлопці, будете боротися за Україну, як України нема? Є Австро-Угорщина. І ми є кусочок тій Австро-Угорщині, Берляндія називали, країна медведів, бо то Карпати, знаєте, вони навіть нас добре не знали. Але інтелігенція вимагала, щоб дозволили, і австрійський уряд, військове командування дозволило, добре, створити собі свій легіон, тобто одної національності, щоб було таке військове об'єднання. Так от цей Стрийко зголосився добровольцем, закинувши гімназію ще один рік, залишилося йому, щоб закінчити гімназію. Він зрезигнував тим і пішов добровольцем от з тої хати, де він тут жив. Вони всі з тої хати вийшли. І вже його дуже цікава історія, є січове стрілецтво, і російські полони, якісь там Туркестан, де він, Татарстан, звідкись він вертався сюди. Потім далі продовження подій, ви знаєте, що Українська революція, 18-й рік, він Українська Галицька армія. От такий був неповторний чоловік, який мав звичайно вплив на Степана Бандеру. Тут ми маємо, отже, як він повернувся з війни, вже отої війни, що далі тривала, від 14-го року по 19-й, 20-й рік, знаєте, бо там далі дуже, дуже інтересно розвивалися події. Це він повернувся з Трою на цвинтарі порядкової могили тих загиблих вояків українських. Ну, ага, ще я вам хочу сказати, чим Стрий такий цікавий і разом з тим дотичний до постаті Осипа Бандери, що, власне, тут оці добровольці російська армія наступала і їх терміново перекинули до Стрия зі Львова. Ну, так, щоб якось все-таки то об'єднання зберегти. А чому до Стрия? Справа тим, що у нас була залізниця, добре сполучення. Ну, а таку велику кількість тисячі добровольців, там, ну, різні цифри. Кажуть 10 тисяч, кажуть 16 тисяч. І всіх перекинули до Стрия, щоб вони тут якось їх сформувати у якусь військову одиницю. І тут вони присягу приймали 3 вересня 14-го року, звідти вони пішли на фронт, на Закарпаття і далі в Карпатах воювали. Ну, такий бойовий шлях. І разом з ними Осип Бандера. І от, значить, я так ще додала, чим Стрий відомий, що тут приймали присягу українські січові стрільці. Звичайно, напевно, Степан то знав і йому то розповідали. Далі його життя після повернення з війни, але що цікаво, що настільки він мав гарну таку опінію, думка, дуже добре було, його поважала українська громада в Стрию. Він навіть після війни закінчив у Відні вищу освіту технічну, працював в українській кооперації, що його за німців, за німецької окупації.
окупації, німці нам дали трошки таку як свободу, і його обирають посадником міста, тобто мером міста. Ну, то так було за німців, що ви собі, українці, там свої господарські справи самі рішаєте. Багато не давали, як то кажуть, можливості розвиватися, але там культура, пісня, хор, якась там господарка, світло, електрика, то є ваша справа. Ну, але все одно, от Осип Бандера, то якраз є оголошення ним підписане, він на це поводився, і він очолював місто до 44-го року, ну, а пізніше друга. Оця радянська чи як більшовицька окупація, то він змушений був емігрувати. Він, його родина вся в Америці, син його Володимир ще живе, це тобто ну, племінник Степана Бандери. Тіточний брат, от Володимир Бандера, старенький вже дідусь, вже понад 90 років, але він дуже приучився до створення цього музею, цього цілого комплексу. Ну, років 15, тому що був такий гожий. Тут родина також дідового брата. Ця родина дідового брата хатину зафотографували і також репресії. Але нащадки тої родини ще зараз живуть в Стрію. І отой пан, де такий маленький хлопчик, але він нам архітектор працював в Стрію вже на пенсії, він нам багато матеріалу дав про ту родину. Там є бабусина Гілка. Напевно, тяжко вже то все, як то кажуть, в голові сприймати, але я так коротко скажу, що виявляється, бабусина родина була не менш поважена на ланах. Ну, допустимо, рід Бандери. Ви бачите цю хату, вона цей будинок, він досить великий і досить багато землі мав дід. То все отуди до ріки тягнулися поля, і він працював на тій землі, а він міг одного сина вивчити на священника, а другого сина вивчити на інженера, бо треба було платити. Розумієте, це були заможні люди, які з праці його. Вони от працювали отут, працювали на тих полях. Ну і такий сам поважний рід був бабусі Розалії Бандери, яка ж молоденькою дівчиною дружилася і тут прийшла на цю господарку. Разом з Михайлом Бандерою господарили. І вона, справа в тім, що вона була з такого роду, дуже почесного нас тут на ланах, на цій вулиці Львівській, як я кажу, на ланах. Її брати були священниками. Четверо братів було священники. І розумієте, а то дуже великий тоді був статус такий. Вона була з такої родини, а її от найстарший брат, отець Митрат, Андрій Білецький, рідний брат, він був, як заступав, так по-простому пояснити, заступником митрополитів. Чи в випадку смерті митрополита покинув, він виконував ці функції, чи в випадку, коли митрополит Шептицький, скажімо, його арештували, Росія і в полон відправила під час Першої світової війни, то оце, власне, отець Митрат Андрій Білецький виконував ці функції. Це гордість ланів була, навіть ми тут цитату знайшли, що о, канцлер, архіпресвитер, митрополит канцелярії Львові за тих часів гордість та окраса стрийських ланів. Можете собі уявити, який статус тої родини. Ну і далі є розповідь, тут ну, і вся родина Бандерів приїхала до бабусиного брата, отця Миколи Білецького, який в селі Пациків Долинського деканату був священником. І тут і отець Андрій, і отець Іщинський, оце і Осип Бандера, і решта-решта, всі, щоб вже не так. До родини, оцих родини Білецьких був дотичний отець Осип Мартинків, також священник, який у гімназії, коли Степан Бандера вчився в Стрийській гімназії, викладав в нього релігію. І що хочу сказати, що завжди Степан та нашого було відмінно за релігію. Надзвичайна людина, коли прийшли в 39-му році більшовики і закупили всі заклади освіти, і одного дня він прийшов зранку, так як на роботу, він побачив, що вся релігійна бібліотека була знищена москалями, спалена, і він дістав сильний приступ серцевий і помер. Розумієте? Ну так теж, як жертва тих репресій. Ну, наступні це дідові брати і їх родини, все, що нам довелося знайти, але так уже не буду розповідати, дуже поважені, такі шановні жителі Стрия. Тут навіть, ця родина навіть дітей дотична до цього такого, знаєте, Лопатинського з ООН.